Проснулося місто, і сонце поволі промінні розсипало в ніжну блакить. Дорога, стоять, мов сторожа тополі, а листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити, в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос: «Ісус Назарянин іде!» Все ближче, мов море, і шуміло, з Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віри надія: «Покличу, він може, я чув вже не раз, почути хоч слово від нього я мріяв, а нині настав той бажаний час». Зібравшись із сили і піднявши верх руки, він крикнув, а сльози з очей полились: «Ісус, син Давидів, споглянь на каліку, Ісусе, помилуй, я вірю, спаси!» Словами обурення, гніву, зневаги казали йому, щоби він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги, хотілося бачить, він знову кричав: «Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій учитель, і хрест свій щоденно з терпінням нести». Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілося хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. «Покличте його, скажіть, нехай прийде, чого він так плаче?» Сліпий вловив слово з Ісусових вуст: «Ось учні вже кличуть, як хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, обідний каліко, скажи, і я дам все у владі моїй». Підвівшись на ноги, заплакав він гірко: «Я бачити хочу, учителю мій». Болючим дощем було кожне слово, чимало в житті зазнав він біди. Ісус подивився і тихо промовив: «По вірі твоїй, нехай буде тобі». О, радість, я бачу Ісуса, і небо, людей, все творіння, я щастя знайшов. Віднині грошей вже просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі, сьогодні не будьмо байдужі до спасових слів. Сьогодні ще кличе ласка Господня, щоб кожен, хто в темряві, нині прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі: «Я бачити хочу, Спасителю мій». Амінь.